Моторошне вбивство на Львівщині сколихнуло не тільки район, а й всю Україну. Лише уявіть, вбивця не шкодував ні чоловіка, ні жінку. Деталі у сюжеті. Подія сталася в селищі міського типу Лопатин вночі. О 4 годині 45 хвилин ранку до відділення поліції номер 1 міста Радехів надійшло повідомлення про те, що житель виявив свого тестя, який лежав весь у крові. Коли приїхала слідчо-оперативна група, в коридорі виявили труп чоловіка, а в кімнаті виявили жінку, яку стовкли до невпізнання. Внаслідок розбиття голови, обличчя вбитої було надзвичайно понівечене. Начальником ГУНП у Львівській області введено оперативний план «Перехват». На місці вбивства відсутній також автомобіль «Сан-Йон Рекстон», номерний знак ВС-8282СН. Як пізніше встановлять правоохоронці, підозрюваний після вбивства поїхав з місця злочину на автомобілі вбитого. А знаряддям вбивства стала мисливська рушниця. Пошуки ймовірного вбивці тривають. Висловлюємо від телеканалу «Броди Онлайн» щирі співчуття родині. Сергій Нікішин, Роман Гільчинінов, телеканал «Броди Онлайн».